Бог допоміг нам сьогодні прийти на це місце по Його милості. І, знаєте, я мав одну тему, але з приводу смерті брата Миколи я трошки поміняв тему. Я думаю, що ця проповідь буде як в пам'ять його. Місце для нашої уваги – це книга пророка Ісаї, 33 розділ, 17 вірш. Я думаю, що він дуже рідко читається в наших церквах. Твої очі побачать цара в його пишній красі, будуть бачити землю далеко. Слава Богу! Знаєте, колись Ісаїя говорив ці слова, і він пророкував, Бог дав йому це пророцтво, і це пророцтво було націлене на ізраїльтян. Вони були Божий народ, вибраний народ, яким Бог відкрився, Бог дав їм закон. І Ісаїя каже до цих людей, він каже, твої очі, вони будуть бачити цара в його пишній красі, вони будуть бачити землю далеко. Але сьогодні ми є як новий Ізраїль. Ми є як новий вибраний народ, за котрих помер Христос. І це пророцтво також актуальне до кожного з нас, коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. Він обіцяє нам щось. Він дає подивитися нам туди, в майбутнє, і побачити, що там є. Хоча, може, ми не бачимо цього нашими фізичними очима. Знаєте, що я хотів би розділити цей вірш на дві частини і просто декілька думок про нього сказати. Перша річ, він каже, твої очі побачать цара. І що я можу сказати про цього цара? Я не знаю. Я не можу багато чого сказати про цього цара. Через те, що я людина, і я не знаю, який цей цар. У мене немає слів описати того цара. Але просто декілька думок. Перша річ, коли ти подивишся на цього цара, ти не побачиш його в очах осуду. Ти не побачиш цього. Ти подивишся на нього, і ти побачиш твого друга. Той, який помер за тебе. Ти побачиш того, хто тебе любить. Хто віддав все для того, щоб ти міг побачити цього цара. Не по своїх ділах, не по своїх заслугах, але по милості цього величного цара. Друга думка. Коли люди думають про Бога, знаєте, і в людей, з кожної людини, з якою ти поговориш, і навіть в атеїста, який говорить, Бога немає, Бог не існує, в нього є якась складена думка про Бога. І він скаже, Бог не існує, тому що... І він почне перечисляти якісь причини, по яких не існує Бог. Бог є жорстокий, Бог є недобрий. Чому так багато нещастя на землі? Чому смерть на землі? Чому війни на землі? І в нього складена якась думка про Бога, хоча він в нього не вірить. Але я думаю, що коли ми підходимо до Бога, нам треба дивитися трошки з іншої точки зору. Бог є безкінечно красивий в безкінечному числі вимірів. Можна сказати так, я по-англійськи, я стараюсь перекласти це, infinitely beautiful in infinitely many ways. Знаєте, коли ми щось дивимося, ми дивимося на квіти, і ми можемо сказати, ця квітка є дуже гарна. Вона є біла, чи вона є голуба, чи вона є зелена, чи якась вона інша. І вона має... Але... Скільки б ми не перечислювали, на кінець ми прийдемо до кінця нашого списку, тому що вже не буде, що сказати про цю квітку, про її красу. Але коли ми дивимося на Бога, і ти почнеш перечислювати, скільки, як він є красивий, ти ніколи не дійдеш до кінця цього списку. Цей список буде продовжуватися і продовжуватися безкінечно. Це перша думка. Друга думка, я просто думаю, коли ти дивишся на Бога, я так написав, краса в красі і ці в красі краса. Я думаю, що це так
для мене так здається, що це можна таким словами описати. І якщо ти будеш дивитися на Бога, ти будеш бачити, що в Бозі є краса, але за тою красою стоїть краса, і за тою красою стоїть краса, і вона безкінечна краса. Вона така краса, яка не можна описати словами людини. І розумом людини не можна її обхватити ніяк. Друга думка, він каже, будуть бачити землю далеко. І він не тільки обіцяє, так, ти побачиш цара, так, цей цар буде прекрасний, так, цей цар є величний цар, але ще також ти будеш бачити землю далеко. Що це за земля? Яка це земля? Знаєте, коли я виростав, опис неба, який я чув, опис цієї землі, дуже часто він сходився до того, і ми вічно будемо славити Бога. І це було все, що я чув. Знаєте, і раз я стикнувся такою думкою атеїстів, і вони сказали так, що небо буде дуже boring, чи дуже нудне. Тому все, що ти будеш робити, славити Бога, і це все, і тобі це надоїсть. Я би так вічно хотів жити. Так сказали ці люди. Я почав думати про це. Справді, якщо описувати небо з обмеженим людським розумом, воно справді буде нудне через мільйон років. Повірте мені. Навіть з золотими вулицями, навіть з прекрасними будинками, навіть з прекрасним містом через мільйон років людині надоїдає все. Але я почав трошки дивитися з іншої точки зору. Знаєте, перша річ, і декілька думок про це. Перша річ, я хотів прочитати ще одне місце. Євреїв, 11 розділ, 9-10 вірш. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужі, і проживав у наметах з Ісааком та Яковом спадкоємцями цієї ж обітниці, бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Біблія звертає нам увагу на Авраама. І він каже, він чекав цього міста. Для нього місто не було якась така ідея десь там далеко. Для нього місто не було якась така амбіційна ідея чи ще щось інше. Для нього це було реальність. Для нього була така реальність, що, каже, вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужі. Ми бачимо, що говорить Біблія. Для Авраама місто, яке обіцяв Бог, було реальністю. І я думаю, для кожного християнина, який живе на землі, місто, яке обіцяв Бог, має також бути справжньою реальністю. Це не має бути десь, ну, може, там колись, хто його знає, щось там буде, ну, поживемо, побачимо. Але для кожного з нас це має бути реальність в сьогоднішні дні. І коли ми дивимося на небо, коли ми дивимося на цю землю, про яку писав пророк Ісаїя, через призму правильного розуміння Бога, тоді ми починаємо бачити щось набагато більше. І що я маю на увазі? Коли ми дивимося на Бога, Бог каже, ось творю все нове. Правда? Бог так обіцяв. Це його обіцянка для кожного з нас. Я творю все нове. І ще там написано, що речі раніше вони не прийдуть і не згадаються. Я так своїми словами, мені так здається. Якщо подивитися на Бога, і Бог є безкінечний, Бог не тільки безкінечний в своїй величині, в своїй мудрості, але він є безкінечний в своїй винахідливості, creativity по-англійськи. В нього немає кінця ідеям, що створити. Ви розумієте, якщо я є людина, і я щось люблю малювати, коли ви подивитеся на картини багатьох відомих художників, що ви замічаєте? В них йде якась лінія.
І якщо ти подивишся на одну картину, на другу, на 10, ти приблизно можеш сказати, а ця картина є цього художника, чи цього художника, через те, що вони тримаються якоїсь рамки своїх здібностей. В Бога такої рамки нема. В Бог не втеснений в рамку здібності, що створити. І коли він каже, я творю все нове, це діє слово, він буде творити. І цілу вічність Бог буде щось нове творити. І в Бога не скінчиться кінець, не прийде кінець ідеям, що нове створити. І він це обіцяє для кожного, хто прийняв його, хто став його дитиною. Ви розумієте, що це означає? Це відкриває великі двері для твоєї вічності. Ти подивишся на небо, і ти бачиш не просто місто велике, повне людей. Яке справді, я, знаєте, так думав собі, з кожним роком мені здається, що небо стає якимось дорожчим для мене. Тому що я знаю більше і більше людей там. І знаєте, я думаю, що для кожного з вас, особливо старших, ви можете сказати, я знаю, там дуже вже багато людей. І небо стає дорогоціннішим для твого, для тебе. Але в тому заключається те, що Бог буде творити щось нове і нове для тебе. Це прекрасна думка. Це прекрасна думка. І ні, небо не буде boring чи там нудне. А воно буде все нове і нове і нове. Безкінечно нове. І твої очі побачать це. Вони побачать цара, і вони побачать те, що зробить цар. Цю прекрасну нову землю. На кінець просто я хотів би зачитати один уривок з одної, я думаю, це моя друга, найулюбленіша книга. І ми будемо молитися. Це книга «Подорож пілігрима в Небесну країну». Підійшовши до воріт, вони побачили напис з золотими літерами. «Блажені ті, які дотримують заповіді Його, щоб мати їм право на дерево життя і війти в місто воротами». Тут їх супутники наказали їм постукати. На стук на міській стіні показалось декілька чоловік. Це були великі чоловіки Божі. Єнох, Моїсей, Ілія та інші, яким ангели представили пілігримів так. Ці пілігрими вийшли з міста погибель, полюбив Цара Небесного. Пілігрими віддали отримані ними на початку подорожі свідчення, які були негайно піднесені до цара. Цар прочитав свідчення, запитав, де ці люди? Вони біля воріт. Тоді цар наказав, відчиніть ворота, нехай увійде народ праведний, який зберігає істину. Тоді побачив я, що пілігрими увійшли до воріт, де раптом преобразилися і були вдягнені в одяг, що виплискував неначе золото. Кожному з них вручили арфу для прославлення Всевишнього, голову прикрасили вінцем слави. Раптом разом задзвонили всі дзвони, і під дивний передзвін почувся голос, звернений до них. Увійдіть до радості Господа вашого. Радість, що охопила пілігрима, переповнила їхні серця. І вони приєдналися до ангелів, тому, хто сидить на престолі, і анцеві благословення, і честь, і слава, і держава на віки віків. Поки ворота були відчинені, я заглянув туди і побачив, що там ясно. Немов усе місто є одне велике сонце. Вулиці вимощені золотом, а по них проходжувалися херовими, серафими, спальними вітями та арфами. Ангели, яким була незлічена кількість, співали «Святий, святий, святий Господь Саваот». Але тут зачинили ворота. І мені стало шкода, що я не можу їх супроводжувати далі і перебувати з ними в небесному Єрусалимі. Знаєте, моє бажання для кожного з вас, щоб це було ваше майбутнє, щоб це було наше майбутнє, щоб справді цар сказав, війдіть, це ваше місто, це для вас. Я це приготовив для кожного, хто дотримує істини. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.